Добрий ранок. Чудово вас їх бачити. Справді найкраще місце, де можна бути цього ранку. Давайте ми помолимося на початок. Дорогий наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за Твоє милосердя, за Твою любов до нас. Дякуємо Тобі за благодать, яку Ти нам виявляєш. Господи, ми дякуємо Тобі за Твоє складене життя. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою кров, яка була пролита заради нас. Ми просимо Тебе зараз, щоб Ти благословив нас в Твоєму Слові, Господь. Промовляй, Боже, до кожного з нас. Наближай нас до себе, Господи, перетворюй, зміни нас на Твій образ, говори з нами, навчай нас, Господи. Молимося Твоє святе ім'я, Господи Ісуса Христа. Амінь. І давайте ми відкриємо послання до Римлян. Прочитаємо з 3-го розділу. Послання до Римлян – таке неймовірне, захоплююче послання насправді. І кожен розділ насправді є по-своєму унікальний. Ми почитаємо з 3-го. До речі, ми з цієї п'ятниці будемо продовжувати вивчення цього писання ввечері на 7-му годину. Якщо ви є доступні, якщо ви хочете більше перебувати в Слові, насправді бути благословенними, хочете, щоб Бог навчав вас і справді мати спілкування з Богом і мати Його через вивчення Божого Слова, це насправді є привілей. І це те, що насправді змінює наші серця. Тому що можна робити багато інших речей, але так як через Слово і через Духа Святого ми ніде не будемо перетворені, ми ніде не будемо змінені. І з 3 розділ ми прочитаємо перший вірш. Тут написано: «Отож, що має більшого юдей? Або яка користь від обрізання? Багато на всякий спосіб, а насамперед, що їм довірені були Слова Божі». І те, що я хотів зранку сьогодні з вами поділитися, так насправді дуже таке просте таке послання. І це є, власне, послання до кожного з нас, послання до нас, як до людей. Я думаю, що ангелам то послання воно потрібне не буде, але до нас воно дуже є потрібне. І тут апостол Павло говорить цікаву річ. Він каже, от першу річ, про яку він згадує, він каже, що ж має більше у людей? Таке питання, що він має більше? І як ми знаємо, юдеї насправді вважали, що вони мали, дуже багато всього більшого. І вони так само вважають і до цього часу. І є така дуже важлива річ. Те, що Бог робить в нашому житті, воно може мати певну дію в нашому серці. І як ми бачимо, ця дія не завжди може бути. Людина не завжди може сприймати ті речі, які Бог робить, належним чином, так як Бог того очікує. Тому що, насправді, чи ми вважаємо, що Бог очікував від людей, що через те, що їм були довірені Божі слова, і через те, що Бог об'явився їм особисто, чи Бог очікував від них, що вони стануть гордими з того, чи вони почнуть себе вважати за привілейований народ і нестися понад всіма іншими. Звичайно, що це не був Божий план. Однозначно. Але, на жаль, певні речі вони стаються в серцях людей. І в даному випадку, власне, з юдеями така річ вона має місце. Що вони вважають,
що вони є більшими, що вони є більшими і не лише через те, що вони є привілейованим народом, тому що Бог їх вибрав, але через те, що вони почали надиматися в своїх серцях через ту річ, яку Бог їм об'явив, через ту річ, яку Бог їм виявив. І воно взагалі так дуже цікаво є насправді, тому що ми можемо це так, ну, залишити чисто, наприклад, на євреях, тільки на вибраному народі, і мати собі на думці, ну, то таке, ну, я розумію, ну, так, то євреї, то з ними таке сталося. А що це може мати, ну, що це може мати до мене, який це може мати до мене стосунок? А насправді воно може мати до мене такий самий стосунок, як і до них. Тому що, якщо Бог, припустимо, мені щось об'являє, Бог мене наближає, Бог мені щось показує. Якщо я не буду мати в порядку своє мислення з Богом, це також може спричинити гордість в моєму житті. Дуже просто. Дуже просто. І це, до речі, є стратегією сатани, це є стратегією диявола, що через те знання, яке ми отримуємо, через яке Святий Дух нам виявляє, яке Бог нам показує, щоб ми могли стати гордими через те знання. Але насправді це зовсім не є Божим планом. Це зовсім не є Божим планом, тому що Божий план є в тому, щоб через пізнання і через наближення до Нього, щоб ми ставали ще більш подібними на Нього, щоб ми ставали м'якшими, щоб ми ставали ще більш сприйнятливішими, щоб ми ставали ще більше податними на навчання. Але, як ми бачимо, це може мати зовсім інший ефект. Це може мати зовсім інший ефект. І апостол Павло, він говорить, що багато і на всякий спосіб, а насамперед, що їм були довірені Слова Божі. І це насправді був такий неймовірний привілей для юдеїв, для євреїв, що їм були довірені Божі слова, їм були довірені Божі таємниці. І ці речі, вони були духовні, ці речі, вони були особистісні, вони були внутрішні, це була Божа робота в їхніх серцях, це слово, згідно якого вони мали жити, згідно якого вони мали слідувати за Богом. Але ми бачимо, що люди обирають натомість? Люди обирають обрізання. Люди обирають обрізання. І, власне, в цьому уривку апостол Павло, він таким чином намагається розібратися з тою проблемою. Люди вибирають обрізання, люди вибирають щось зовнішнє, що можна побачити. Але пропускають ту річ, пропускають то внутрішнє, до чого насправді Бог покликав людину. До чого насправді Бог покликав людину? До внутрішнього перетворення, до спілкування в Дусі, до спілкування і до навчання через Слово Боже, через особисте об'явлення, через ті переконання, які Господь нам дає про свою природу, про свій характер, про те, ким Він є, про те, ким ми є в Ньому. І це насправді є та річ, яка є ключова, яка є основна. Не те зовнішнє. Тому що євреї кажуть, а ми обрізані. Ми обрізані. Це нас відрізняє від інших людей. Так. Бог сказав Аврааму, що всі в твоїй сім'ї і далі в твоєму роді будуть всі обрізані. Але знаєте, коли то сталося? Це сталося, коли Аврааму вже було 99 років. А якщо ми перечитаємо по історії Авраама по книзі «Буття», Бог покликав Авраама, коли йому було 75. Ну, і те, скажімо, випали. Щось випало, щось так ніби випало. Але ми, якщо вивчаємо книгу «Буття», починаючи з покликання Авраама 75 років, ми бачимо, наскільки Бог потужно працює в його серці, і наскільки це неймовірно було виявлено через його життя, через його вчинки віри. І, власне, про це також згадується в Євреях 11 розділі, де говориться про Авраама як про героя віри. І
Насправді до того часу взагалі нічого спільного не було ні з яким обрізанням. До того часу про це навіть не згадується. І тільки в 99 років Бог дає цю настанову Аврааму. І Авраам це робить. І так це було важливо, але насправді це було тільки зовнішнім таким. Це було зовнішньою ознакою. Це було таким ще одним кроком віри, насправді, це було ще одним таким проявленням послуху. Проявленням послуху до того, що Бог робить в житті людини. Що Бог робить в житті людини. І взагалі ми можемо сказати таким чином, що всі ті речі, і, наприклад, і гордість, і кожен гріх, який походить, що є коренем всіх тих речей? Коренем є людська непокірливість. Ми читаємо в книзі «Буття», читаємо про те, як людина впала, як спочатку Єва була спокушена змієм, і пізніше був також спокушений Адам. І ми розуміємо, що гріх прийшов в цей світ. Гріх прийшов в цей світ, власне, по тій причині, що люди стали непокірні. І це є ключ, це якби основна проблема, чому гріх війшов в цей світ і чому ми зараз маємо, скажімо, всі ці проблеми і всі ці обмеження і так далі, і тому подібне. Це все сталося через людську непокірливість. І знаєте, що ще є такого цікавого з людською непокірливістю? Те, що насправді вона має неймовірну здатність збільшуватися. Вона має неймовірну здатність зростати, людська непокірливість. І вже починаючи з самих початків, буквально з перших розділів «Буття», я хочу показати лише таке одне місце. Я так думаю, ми не часто на нього звертаємо увагу, це така якби епізодична така, здавалося б, річ, але насправді, я думаю, що вона така насправді є важлива. І тут в 4 розділі, другій половині цього розділу розказується про нащадків Каїна. І тут є такий персонаж, як Ламех. І Ламех, до речі, він чим був, ну, в лапках знаменитий, скажімо, перший приклад людської непокірливості, це те, що він собі взяв дві жінки. Це був перший чоловік, який за історію людства взяв собі дві жінки. І він говорить до своїх жінок, в 23-му вірші, він каже: «І промовив Ламех до жінок своїх, Адо і Цілло, послухайте мого голосу, жони Ламехові, почуйте ви слово мого. Бо якби я мужа забив за уразу свою, а дитину за рану свою, і як буде у семеро пімщений Каїн, то Ламех у 70-ро й семеро». І тут така дуже добра картина, насправді, того зростання, тої непокори і такого збільшення неймовірного такого. Я, ну, в принципі, не дуже дружу з математикою, але я думаю, що ви так трохи математик, ви розумієте, наскільки це все примножується, наскільки воно так перемножується і перемножується, наскільки воно прогресує, насправді, ця річ. І ця непокора, бо ми пам'ятаємо, як Бог сказав до Каїна, коли Каїн почав жалітися перед Богом, після того, як він згрішив, він почав жалітися до Бога, і він сказав: через те, що я зробив цю річ, і насправді через те, що люди будуть дивитися на мене, і вони захочуть мене вбити, Бог йому сказав: ні, Каїн, ти не будеш вбитий, тому що на мені, на тобі буде моє особливе таке покриття. Ти будеш, кожен буде знати, що якщо хтось заб'є тебе, то він буде пімщений
у 7 разів. Але ми бачимо, що Ламех вже говорить, ага, ні-ні, Бог сказав 7 разів, а тут буде 70, а тут буде 70-ро і 7-ро. І наскільки людське серце може бути непокірне, наскільки воно може бунтівниве бути, і наскільки та непокора може призводити людину все нижче і нижче і нижче і нижче, що насправді це має таке велике, це вражає насправді. Це насправді вражає. І коли ми думаємо про ті речі, то насправді ще більше нас вражає, наскільки Бог, знаючи всі ті от речі, знаючи всі ті глибини людського гріха, знаючи ті всі глибини людської непокори, він дістав своєю рукою, витягнув. Його правиця витягнулася до людини. Вона не стала, як написано в Старому Заповіті, вона не стала закороткою для того, щоб дістати людину. Вона не стала закороткою. Бог може і Бог дістає людину з усіх її ям. З усіх її ям. Незалежно, насправді, наскільки глибоко вона могла впасти. Але ми пам'ятаємо, що та непокора і коли людина не погоджується з Божим Словом, коли вона не погоджується з Божою волею, коли вона, якщо це є віруючий, коли він протистоїть роботі Духа Святого, то насправді він відходить від Бога. Він втрачає спілкування. Він втрачає мир, він втрачає радість. Він втрачає час, що є саме найважливіше. Той час, який Бог нам дав, це неймовірний дар. І як ми знаємо, час, він є насправді дуже короткий. І чим більше ми можемо спостерігати за обстановкою, яка є в світі, ми все більше можемо усвідомлювати, що час, він є насправді короткий. І там відбуваються певні речі, які однозначно свідчать про те, що світ є дуже вже близький до свого закінчення. І тому насправді, чи є час для того, щоб бути непокірним? Чи є насправді час для того, щоб не погоджуватися з Богом, щоб бунтувати, протистояти, мати свою власну думку, яка протирічить Божому серцю, яка протирічить Божій любові, яка протирічить тому, що Бог для нас зробив. Насправді, це є дуже цінно і важливо розуміти, що та непокора, вона провадить до втрати часу, вона провадить до втрати спілкування з Богом, вона провадить до того, що людина втрачає, що людина відпадає. І насправді, в Божих очах це є неймовірно, що та непокора, вона позбавляє, вона обкрадає насправді. Ця непокора це є насправді сатанинський план, це є насправді його стратегія. Тому що це є те серце, яке він об'явив своє власне на самому початку. Це є непокора. Непокора Божому Слову, непокора Божій настанові і непокора тому, що Бог зробив. Але справді для нас Бог передбачив щось зовсім інше. Для нас Бог передбачив те, що ми будемо насправді слідувати за Ним, будучи мотивовані Його любов'ю, розуміючи, що наскільки глибоко людина може впасти, настільки глибоко Бог може спуститися до тієї людини і дістати її звідти. Тому що, як Давид писав в одному з своїх псалмів, він казав, якщо я навіть постелюся в Шеолі, якщо я постелю свою постіль в Шеолі, то, Боже, ти і там будеш. Ти і там мене знайдеш. Божа любов, вона не є обмежена. Вона не є насправді обмежена нічим. І Ісус Христос пролив свою кров, став тим жертовним ягням для того, щоб будь-яка людина могла насправді бути піднята з найглибшої ями, які б вона не знаходилася.
Дорогий наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за Твоє забезпечення, ми дякуємо Тобі за Сина Твого, Господь, якого Ти не пожалів, але видав за всіх нас. Ми дякуємо Тобі, Господи, за любов, яку Ти нам виявляєш, і насправді дякуємо Тобі за любов, яку Ти виливаєш в наші серця через Духа Святого, щоб слідувати за Тобою, щоб любити Тебе, віддавати Тобі своє життя і рішення приймати, Господь, на Твою славу. Благослови це слово в наших серцях, Господь, дай нам роздумати над словом Твоїм, дай нам слідувати добрим прикладам, Господь, і навчатися на поганих прикладах, Господи, щоб не чинити тих речей і мати мудрість від Тебе. Молимось Твоє святе ім'я Ісуса Христа. Амінь.